Сам збирає барабани, сам на них грає. Цілу колекцію барабанів створив житель Херсона і запевняє, таке може кожен. Наша Марина Михайловська побувала в гостях у майстра і дізналася, як зробити власний музичний інструмент. У майстерні родини Селезньових такі музичні посиденьки часті. Чоловік грає на барабанах, дружина на флейті, до них приєднуються друзі. Із чого все починалося, Сергій уже й не пригадує. Каже, з дитинства полюбляв вистукувати ритм на будь-чому. Навколо нього звучало все. Це мене дуже надихало. Він міг взяти якусь буквально, там принести якусь трубу на сантехніку підключити. І спочатку він на ній щось заграє. А тоді вже робить з нею щось. Чоловік виготовляв взуття, опанував гончарство. Та головною справою життя стали барабани. Майже 20 років тому Сергій познайомився з майстром етнічних музичних інструментів. Тоді і почав створювати свою колекцію барабанів. Корпус робиться із колбаси. Тому що він крупний, його не викрутиш одним куском. Дарбука – барабан у формі кубка. Його основу Сергій робить із глини. Далі її випалює і натягує підготовлену шкіру. Та насправді зробити інструмент можна з будь-чого. Ось це була ударна установка, з якої я зняв побільший барабан. Треба було його якось заглушити і зробити трубу. Що в мене було? Я знайшов каналізаційну трубу якраз того розміру, що треба. Сюди зробив фанеру. І врізав цю трубу. А це УДУ – пневматичні барабани. Сергій зробив їх, коли служив на Східному фронті. Тут один звук, тут другий звук. Для мене особливий інтерес представляє створювати музикальні інструменти, тому що коли чоловік сам їх створює, у нього є у інструменту свій характер, своя душа, може бути якісь вложені позитивні емоції, і вже встановлюється якась особлива зв'язок з цим інструментом. Сергій переконаний, барабани – це істоти, які оживають, коли людина контактує з ними. Тож ніколи не каже, що по них стукають, на барабані грають. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці телеканал «Інтер», Херсон.